Вітаю вас, друзі, на каналі Світло мудрості. Сьогодні ми з вами зачепимо тему, про яку чоловіки за 50 воліють мовчати, як про військову таємницю. А деякі, можливо, і не тільки чоловіки. Сексуальність у старшому віці. Ого! Сама назва вже викликає або ніякову посмішку, або здивування, або взагалі фиркання. Мовляв, що там вже говорити. Там вже все сказано, зроблено і давно забуто. Але іноді найгучніші таємниці ховаються за найглибшою тишею. Особливо, коли йдеться про те, про що чоловіки за 60 навіть подумки собі не дозволяють. А ми сьогодні зазирнемо за цю завісу тиші. Отож, вперед. Клуб старих привидів. Анатолій, вдівець за 60 з гаком, жив за розкладом. Ранкова кава, прогулянка в парку, магазин, телевізор. Життя було розміреним, як стукіт метро на віддаленій станції. Тихим. Надто тихим. Після смерті дружини 5 років тому Анатолій закрився. Закрився від світу, від людей, а головне – від самого себе, від того, що колись було важливо. Він вирішив, що все, його час вийшов. Інтимність. Та ну. Це ж для молодих, для тих, у кого кров кипить. А в нього що? А в нього лише спогади і тиск. Одного разу, блукаючи старими вулицями, Анатолій випадково натрапив на майже забуту вивіску «Клуб Джентльмен». Ого, звідки це? Він пам'ятав, що колись, ще за молодості, це був такий собі притулок для поважних чоловіків, де курили сигари, пили коньяк і говорили про щось дуже чоловіче. Тепер двері були ледь відчинені, а вивіска поржавіла. Цікавість взяла гору над апатією. Всередині клуб виглядав, як капсула часу. Старі шкіряні крісла, дерев'яні панелі на стінах, запах вивітреного тютюну і якогось антикваріату. І 3 чоловіків. Анатолій сів за порожній столик, розглядаючи їх. Один, років 70, в охайному костюмі, але з якоюсь вимученою бадьорістю на обличчі, це був Борис. Інший, з сивою бородою і розумним, але сумним поглядом, Григорій. І третій, який нервово потирав руки і уникав прямого погляду, Микола. Розмова не клеїлася. Вони обговорювали погоду, політику, риболовлю. Анатолій відчував, що кожен з них щось приховує. Він згадав, як у молодості в таких клубах говорили про жінок, голосно, з анекдотами, з бравадою. А тепер тиша. Навіть коли Борис спробував розповісти про свою сусідку, яка була красуня, він замовк, спіймавши на собі погляди інших. «Ну, це ж вам не про риболовлю», – подумав Анатолій, відчуваючи незручність. Про це ж ніхто не говорить. Навіть тут, де, здавалося б, можна було б висловитися. І в цій тиші було щось моторошне, щось, що свідчило про глибоку, невимовну проблему. Анатолій повертався до клубу «Джентльмен» наступного тижня. І ще наступного. Він не знав навіщо, але щось його тягнуло туди. Можливо, це була надія, що він не єдиний, хто відчуває цю дивну порожнечу. Чи просто бажання побути серед чоловіків, де можна було б хоч натякнути на те, що болить. Атмосфера клубу, з його старими потертими меблями та приглушеним світлом, ніби сама дихала історіями. Запах віскі та старих книг висів у повітрі, створюючи ілюзію довіри. Але про що говорити? Про політику вже набридло. Про онуків теж. Борис, завжди такий бадьорий, знову почав свої розповіді. Ось, бачите, він дістав свій смартфон. Оце у мене там аккаунт на сайті знайомств. Ого! Скільки там жінок! І всі такі активні. Познайомився днями з однією, років на 10 молодшою за мене. Така красуня. Поїдемо з нею, каже, на концерт якогось там рокера. От що значить жити повним життям. Він посміхався, широко, але його очі були якимись порожніми, наче за цією бравадою ховалася не радість, а лише втома. Анатолій помітив, що Борис говорив надто голосно, ніби намагаючись переконати не лише їх, а й самого себе. Григорій, як завжди, відпив ковток чаю з блюдця і загадково промовив. І все ж таки, найголовніше – це краса душі. Фізичне – воно ж минуще. А ось внутрішній світ, глибина – це залишається назавжди. Це справжня інтимність. Його слова звучали розумно, навіть поетично, але Андрію здавалося, що це не просто філософія. Це був захист. Ніби Григорій намагався сховатися за цими красивими фразами від чогось, що боліло всередині.
Він помітив, що Григорій уникав прямого погляду, а його руки нервово стискали чашку. Анатолій слухав їх, і йому ставало все більш ніяково. Він бачив, як Борис ховається за фальшивою бадьорістю, а Григорій – за псевдоінтелектуальними розмовами. І він розумів, що сам він теж ховається. Ховається за своєю роллю вдівця, якому вже не до того. За цією ширмою пристойності, за якою кожен з них замовчував свою власну, невирішену проблему. Чи може бути так, що ці чоловіки, які живуть поруч, теж мають ті ж самі думки? Промайнуло в голові Анатолія. Ті ж самі сумніви, ті ж самі, ви розумієте, ті ж самі проблеми з тим самим місцем. Розмова знову перейшла на політику, але Борис, який допив свій коньяк, раптом вимовив, ніби випадково, знаєте, з цією красунею на концерт не поїхали. Вона потім телефонувала і, словом, був один конфуз. Такий, що соромно навіть згадувати. Його обличчя почервоніло, і він різко замовк, потираючи лоба. Потім він швидко підвівся і сказав, що йому треба терміново зателефонувати, і поспішно вийшов з кімнати. Тиша, що настала після його слів, була наповнена незручністю. Анатолій і Григорій переглянулися. Цей конфуз пролунав у повітрі, як вистріл. І кожен з них, здавалося, зрозумів, про що йшлося, навіть без слів. Наступної зустрічі Борис з'явився, як ні в чому не бувало, з посмішкою на обличчі, але Анатолій помітив, як його руки тремтіли, коли він наливав собі коньяк. Григорій мовчав, розглядаючи якусь стару газету. Атмосфера була наелектризована, наче перед грозою. Керівник групи, відчуваючи це, вирішив не ходити навкруги. «Друзі», – сказав він, – «здається, ми всі тут зібралися не просто поговорити про погоду. Може, хтось хоче поділитися тим, що дійсно турбує». І тут Борис, зробивши великий ковток коньяку, раптом випалив. «Та яка, в біса, погода? Який, до дідька, концерт? Знаєте, що? Я розкажу про той конфуз. Борис же мачо, Борис молодиця, Борис активно шукає. А насправді, це був жах. Я познайомився з тією жінкою з сайту. Красуня, так. І в кафе все було чудово, розмовляли. А потім я вирішив, що треба ж показати, що я ще ого-го. Запросив до себе. І нічого не вийшло. Розумієте? Нічого. Просто нуль. Хоч бери та плач. Вона дивиться на мене, а я відчуваю себе якимсь старим, нікчемним шматком гівна. І вона потім, знаєте, що сказала? Ой, вибачте, мабуть, я втомилася. І поїхала. А я сидів, як прибитий. І потім, до ранку, дивився на себе в дзеркало і думав, невже це кінець? Невже я вже нікому не потрібен? Оце моя правда про сексуальність у старшому віці. Він замовк, важко дихаючи, і вете упився в стіл. Тиша. Така, що, здавалося, можна було почути, як його серце розбивається. Андрій відчув, як у нього стиснулося всередині. Він бачив біль Бориса, його приниження, його страх. Це була не просто проблема з ерекцією. Це була проблема самоцінності, гідності, страх бути відкинутим у віці, коли, здавалося б, вже нічого не має дивувати. Анатолій згадав, як після смерті дружини він сам відчував подібне почуття непотрібності. Тоді він думав, що це просто від горя, від самотності. Але тепер він розумів, що це було глибше. Коли дружини не стало, з нею ніби померла і його власна сексуальність. Він просто перестав про це думати, заблокував цю частину себе. «Я ж старий», – казав він собі, – «про що там говорити? Це вже не для мене. Вже не треба». Але насправді, це був страх. Страх зіткнутися з тим, що ти вже не той, що твоє тіло змінюється, що бажання можуть бути, але можливостей вже немає. Іноді, тихо промовив Анатолій, мені здається, що найстрашніше – це навіть не втрата можливостей, а втрата бажання. Або сором за нього. Ніби це щось ганебне, коли тобі 60, а ти ще чогось хочеш. Він відчував, як його власні слова, які він ніколи б не вимовив вголос, виходять з нього, звільняючи якусь частину душі. Григорій, який досі мовчав, уважно дивився на Анатолія. Його сумні, але розумні очі, здавалося, бачили крізь Анатолія. Він зробив паузу, а потім тихо, але чітко вимовив, а ви ж теж про це мовчите. Всі мовчимо. Бо соромно.
Бо суспільство каже, що ми вже не такі. Бо діти можуть осудити. А хіба це правильно? Слова Григорія зависли в повітрі, наче невидимий, але відчутний дим. А ви ж теж про це мовчите. Анатолій відчув, як його щоки горять. Григорій мав рацію. Всі вони мовчали. Борис, який досі сидів, похиливши голову, підняв погляд. Григорій відставив чашку. Його голос, зазвичай спокійний і розмірений, тепер звучав з якоюсь гіркою рішучістю. Моя дружина, ми прожили разом 40 років. 40, розумієте? І ми давно вже не говоримо про це. Навіть не думаємо, здається. Все почалося з якоїсь дрібниці, потім якось згасло. А потім стало незручно. А потім соромно. А потім ми просто вдаємо, що цього не існує. Що в нашому віці це вже неважливо. Але ж це неправда. Коли вона дивиться на мене, а я відчуваю цю стіну між нами, це біль. Біль від того, що ми втратили щось дуже важливе, і навіть не спробували про це поговорити. Він зробив паузу, подивився на Бориса, потім на Анатолія. А знаєте, що найстрашніше? Що про це не говорять ніде. Молоді сміються. Середні люди роблять вигляд, що не помічають. А ми самі собі забороняємо про це думати. Бо що скажуть діти? Або що подумають сусіди? Сором. Ось що з нами робить сором. Він вбиває бажання, він вбиває близькість. Анатолій відчув, як у його пам'яті оживають сцени з його власного життя з дружиною. Вони теж мовчали. Про фізичні зміни. Про те, як бажання з часом змінювалося. Про страхи. Він згадав, як іноді просто відвертався, бо боявся бути відкинутим, або боявся показати свою вразливість. То ось воно що, думав він. Це не тільки моя проблема. Це наша спільна, чоловіча проблема. Володимир, який досі мовчав, уважно слухав. Але ж, тихо промовив він, а що робити, якщо бажання є, а можливостей, як здається, вже немає? От ти хочеш, а тіло не слухається. Це ж теж соромно. Це ж теж принижує. Їхні слова, як ножі, різали правду. Кожен торкався якоїсь струни, яка відгукувалася болем в інших. Сором за своє тіло, страх осуду, відчуття власної неповноцінності, втрата колишньої сили, незручність перед партнером чи взагалі відсутність партнера. Табу, сором, страх осуду – ці слова стали лейтмотивом їхньої розмови. Вони були як стіни навколо них, стіни, які збудувало суспільство, і які вони самі собі допомогли зміцнити. І за цими стінами кожен сидів сам на сам зі своїми невирішеними бажаннями. «І що?» – запитав Борис, дивлячись на них. «Ми так і будемо сидіти і мовчати до самої смерті. Розказувати про риболовлю та китайську мову, коли всередині все горить». Його обличчя було спотворене відчаєм. «Так що, ми так і будемо сидіти і мовчати». Голос Бориса зривався на крик. Його обличчя було червоним від відчаю і, можливо, від випитого коньяку. Доки будемо ховатися за цими вашими хобі і саморозвитком. Доки будемо прикидатися, що нам вже не до того. Я вам скажу, що я відчуваю. Я відчуваю себе старим, нікому не потрібним шматком м'яса. І мені боляче від цього. Бо я хочу. Хочу близькості, хочу тепла, хочу просто відчувати себе чоловіком. Він замовк, важко дихаючи, і вете упився в стіл. Тиша. Важка, гнітюча. Усі дивилися на нього, а він на них. І в цих поглядах не було осуду, лише розуміння. Біль Бориса був їхнім спільним болем. Анатолій, який досі вважав себе вищим за це, раптом відчув, як з нього спадає маска. А я після смерті дружини взагалі подумав, що все. Що ця частина мого життя просто закінчилася. Навіть не думав про це. Соромився навіть подивитися на жінку. Відчував себе якимось виродком, чи що. Але потім, коли сидів сам ввечері, дивився у стелю і відчував цю порожнечу. І бажання. Страшне бажання простої людської близькості. Не просто сексу, а тепла, дотику, розуміння. І я соромився цього бажання. Соромився свого віку. Бо хто ж захоче старого пенька? Хто ж захоче того, хто вже не може, як раніше? Його слова пролунали в тиші. Всі розуміли, про що він говорить. Про той невимовний сором, який приходить з віком,
коли ти відчуваєш, що суспільство тебе списує з рахунків у цьому плані. Григорій, з його інтелігентним виглядом, похитав головою. Найгірше – це мовчання вдома. Коли ти живеш з людиною, з якою розділив життя, але між вами стіна. Ти боїшся заговорити, бо вона може образитись. Вона боїться, бо ти можеш не зрозуміти. І так і живемо. Як сусіди по квартирі. А час іде. І ти розумієш, що втрачаєш. Втрачаєш останні роки, коли ще щось можна було б змінити. І це не про фізичну активність, ні. Це про емоційний зв'язок. Про те, що ти хочеш відчувати себе бажаним. А тобі здається, що ти вже не викликаєш ніякого бажання. Оце і є найбільший біль. Їхні зізнання різали, як ножі, відкриваючи старі, незагоєні рани. Кожен розумів, що проблеми у них різні, але причина мовчання – одна – суспільний тиск і власні страхи. Вони були в пастці. І ось у цей момент, коли емоції були на межі, у старому клубі раптом задзвонив телефон. Старий, дисковий апарат, який стояв у кутку, і який, здавалося, давно вже ніхто не підключав. Чоловіки замовкли, здивовано дивлячись на нього. Дзвінок був несподіваним і порушив всю інтимність моменту, змусивши їх різко повернутися до реальності. Це було так дивно, що ніхто не ризикнув підняти слухавку. Він дзвонив, а потім замовк. Андрій, слідуючи якомусь внутрішньому імпульсу, підійшов до старого крісла, на якому сидів Борис. Він помітив, що під обивкою крісла щось стирчить. Він обережно витягнув це. Це була маленька, пожовкла записка, написана давнім, вицвілим чорнилом. На ній був лише один короткий, але дуже багатозначний рядок. Андрій тримав у руках пожовклу записку. Серце шалено калатало. Всі чоловіки мовчали, дивлячись на його руки. Відчувалося, що ця маленька, стара папірчина була ключем до чогось важливого. Він обережно розгорнув її. Почерк був старий, вицвілий, але чіткий. На записці було написано лише одне речення. Справжня пристрасть не має віку. Це не тіло старіє, а душа засихає від мовчання. Андрій прочитав це вголос. Слова пролунали в тиші, ніби відлуння давно померлих голосів. Чоловіки дивилися на записку, потім один на одного. Їхні обличчя були сповнені суміші здивування, розуміння і, можливо, гіркоти. Душа засихає від мовчання, прошепотів Григорій, його зазвичай твердий голос тепер був ледь чутним. Ось воно що. Ми ж мовчали. Все життя. Борис схлипнув. Значить, це не тільки зі мною таке. Значить, це не кінець. Просто, ми самі собі його влаштували, цей кінець. Володимир, який зазвичай був такий стриманий, лише похитав головою. І скільки таких, як ми, сидять зараз у своїх квартирах, мовчать, соромляться, думають, що вони одні. Андрій відчув, як його потилицею пробіг холодок. Ця записка, залишена, можливо, якимось давнім членом клубу, була не просто фразою. Це був вирок. Вирок їхній тиші, їхнім страхам, їхній відмові від власного життя. Про це не говорили. Про це соромилися навіть думати. А виявляється, про це кричали навіть стіни цього старого клубу. Чоловіки сиділи в тиші. Вони не знайшли готових відповідей. Записка не дала інструкції, як повернути молодість чи відновити згаслі стосунки. Вона лише посилила їхню розгубленість, але водночас і змусила по-новому подивитися на власні проблеми. На те, що найстрашніше – це не старість, а відмова від життя, від почуттів, від близькості. Андрій подивився на годинник. Була пізня ніч. Він підвівся, відчуваючи дивну суміш втоми і якоїсь нової енергії. Він не знав, що робитиме далі. Не було жодного плану, жодного рецепту. Але він розумів, що його життя вже ніколи не буде таким, як раніше. Він вийшов з клубу, залишаючи інших чоловіків у тиші, кожен з яких тепер був сам на сам зі своїм мовчанням. Він йшов нічними вулицями Львова. Ліхтарі кидали довгі тіні. Він думав про себе, про свою дружину, про те, скільки вони не сказали один одному. Про своїх дітей, яким він ніколи не пояснював, що таке справжня близькість. Про всіх чоловіків, які мовчать. І ось ти йдеш, сам на сам зі своїми думками, і розумієш, про це не говорять. Але це живе. Це болить. Це важливо. І, можливо, найголовніший секрет – це просто не мовчати. Але кому про це сказати?
І головне, як? Ця відповідь, здається, залишиться у кожного своя. Або її взагалі не існує. Може, це і є вся правда, що немає ніяких відповідей. Отже, друзі, ця історія про чоловіків у старому клубі залишає нам більше запитань, ніж відповідей. Що ж таке справжня сексуальність у старшому віці? Чому про це не говорять? І чи можемо ми, чоловіки, навчитися бути чеснішими із собою та один з одним? Поділіться своїми думками, своїми історіями, своїми міркуваннями у коментарях під цим відео. Ваша думка важлива для нас і для інших глядачів каналу «Світло мудрості». А якщо ця розповідь торкнулася вашого серця, якщо вона змусила вас задуматися, не забудьте поставити лайк цьому відео, підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові, не менш глибокі та відверті історії. Дякуємо, що були з нами. До нових зустрічей!